Всім привіт! Сьогодні ми покажемо свою варіацію знаменитого тістечка під назвою шоколадна картопля. Спочатку підготуємо всі інгредієнти. Їх кількість саме для цього рецепту ви можете побачити в описі до відео. Починаємо приготування. Для початку печиво перебиваємо в блендері до мілкої фракції, додаємо какао-порошок і все ретельно перемішуємо. Какао додаємо саме на цьому етапі, тому що сухі речовини змішуються набагато краще та рівномірніше. Далі розтоплюємо вершкове масло та вливаємо до печива, за ним іде згущене молоко. Робимо однорідну суміш. Вона має добре ліпитися в руках. З основою закінчили, далі черга підготувати начинку. Для начинки ми взяли волоські горіхи і посмажили їх в духовій шафі, для того, щоб більш розкрити їх смак. Готові горіхи перебиваємо в блендері. Інші складові начинки – це п'яна вишня та банан. Можете взяти свої улюблені фрукти або горіхи. Час формувати тістечка. Беремо нашу основу з печива та розкатуємо в руках тонким шаром. Далі викладаємо горіхи та додаємо вишню або банан. Формуємо тістечка. Форма може бути будь-якою. Як зліпили всі тістечка, ставимо до холодильника на 15-20 хвилин. За цей час розтоплюємо шоколад, в нашому випадку це молочний та білий.
Витягуємо десерт з холодильника та прикрашаємо шоколадом. Після цього потрібно ще раз поставити до холодильника десь на годину. Все, тістечка шоколадна картопля готові. Спробуйте приготувати за цим рецептом і про свої враження напишіть у коментарях. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. Якщо вам сподобалось, то підписуйтесь та поширюйте це відео своїм знайомим. Ми будемо дуже вдячні в наших нових відео. Усім смачного!